Коли ти залаштункову історію знаєш набагато ліпше, ніж твої читачі, чи слухачі, чи глядачі, то, в принципі, це відбиває бажання вірити в світле майбутнє людства взагалі. От я вірю в таких, я вірю в людей, які є в меншості, але які творять історію завдяки своїм вчинкам і своєму світогляду. Євген Євтушенко. Зустріч Хрущова з інтелігенцією. 60 якийсь там рік. Це Хрущов любив ці зустрічі з інтелігенцією. Було багато письменників, скульптори, художники. На дачі в нього, заміська дача. І ось він в гніві каже: товариш неізвісний, якщо ви так не любите совєтську власть, ми вам видадим паспорт, уїжджайте відсюди на всі чотири сторони. Ми вас не держим, єдьте капіталістам. Це він фронтовику неізвісному сказав. І Євтушенко йому каже: Нікіта Сергійович, ви не праві. Він проливав кров, він командував взводом розвідротой. У нього 40 з чим-то фашистських осколків в тілі. Якщо він не прав, ви йому підкажіть, він учтет і поймет. Він і справиться. Хрущов так от стукнув кулаком по столу і сказав: Горбатова могила ісправить. І Євтушенко сказав: я теж стукнув кулаком по столу і сказав: нет, Никита Сергеевич, пройшло і, надіюсь, навсегда время, когда людей справляли могилами. Наступила гнетущая тишина. Писатели ожили и начали кричать: позор, позор. Особенно громко кричал: позор, Сергей Михалков. Хрущев побагровел, красная шея стала. И вдруг он говорит, Евтушенко говорит, он обвел их всех презрительным взглядом. Повернулся к Евтушенко и вот так медленно зааплодировал. И вслед за ним стали аплодировать все остальные. И Евтушенко мне сказал: ты знаешь, в этот момент, я увидел в его глазах в этот момент, он понял, что будет с ним, когда его свергнут. Такі люди роблять історію. І це, до речі, останнє, це Євтушенко. Я тримав в руках, написаний зеленим шариковим чорнилом, ручкою, шариковою ручкою, зеленою, листок в клітинку. Мені його дала Валерія Врублєвська, дружина помічника Щербицького. Це був лист Євтушенка до Щербицького. Уважаемый Владимир Васильевич, посадили моего друга Ивана Дзюбу. Это несправедливость. Обращаясь к вам, как к прекрасному человеку, прошу вас, исправьте эту несправедливость. Он порядочный, он патриот своей страны. Освободите Дзюбу. Вот такие люди творят историю. Такие, которые спроможні позвонити, що мені Бобков підтвердив. До речі, мені неізвісно підтвердив цю історію з Хрущовим. А Бобков мені підтвердив те, що розповідав Євтушенко. Коли Солженіцина хотіли вислати з країни, Євтушенко за нього виступав. Під шафе Євтушенко зайшов в телефонну будку в Москві, набрав номер приймальні Андропова і сказав йому: не чіпайте Солженіцина, його не треба викидати з країни. І Андропов йому сказав: пойдіть проспітесь, і повісив трубку. Бобков сказав: я був на цьому, це була нарада, я був на цій нараді, це було при мені.